новини середи, 11 вересня. Підсумок дня від інформаційної служби телеканалу ЗЕТ. Вітаю. Мільйони гривень боргу. Що загрожує неплатникам комунальних послуг, з'ясовували наші журналісти. Рослина, що отруює життя, як в Олександрівському районі бореться із амброзією. Копи проти алкоголю. Поліцейські влаштували соціальну акцію. Про її користь – далі у випуску. Генеральний прокурор України Руслан Рябошапка звільнив із посади прокурора Запорізької області Валерія Романова. Офіційний документ підписаний 9 вересня. Причиною звільнення стало подання Романовим заяви про дострокове припинення повноважень за власним бажанням. Нагадаємо, на обійману посаду Валерія Романова призначили 19 жовтня 2016 року. До цього він працював заступником прокурора Харківської області. Окрім Романова, Руслан Рябошапка звільнив керівників прокурорів прокуратур ще 12 регіонів. Із 16 вересня запрацює новий автобусний маршрут номер 86. Про це на своїй офіційній сторінці у Фейсбук повідомив міський голова Володимир Буряк. Транспорт курсуватиме Заводським районом від комбінату «Запоріжсталь» до вулиці Футбольної і у зворотньому напрямку. У своєму дописі мер зазначив, на маршрут вийдуть 5 великих автобусів. Також висловив переконання, що це дозволить підвищити якість транспортного обслуговування Заводського району. Вважаю це правильним, адже великі автобуси потрібні не лише в центрі Запоріжжя, а й у віддалених районах. Нагадаю, за кілька днів запрацює і новий тролейбусний маршрут номер 1, який з'єднає острів Хортиця з центром міста. Все це – частина реалізації комплексної міської програми розвитку комунального транспорту. Понад 800 мільйонів гривень. Саме стільки заборгувала запоріжці концерну міські теплові мережі. 15 мільйонів від загальної суми – борг за опалення приватних підприємств Комунарського району. Наприклад, власники одного із магазинів чоловічого та жіночого одягу за рік завинили за опалення близько 12 тисяч гривень. Ми зараз плануємо здійснити заходи щодо перевірки за місцем розташування боржника. Якщо ми винайдемо майно, на яке можливо звернути стягнення, безпосередньо буде проведено опис цього майна та подальші його решти передача на реалізацію. Аналогічні заходи можуть жити і до злісних неплатників серед населення. Заборгованість запоріжців паратепловиками становить 762 мільйони гривень. До Державної виконавчої служби передали 3 тисячі судових рішень про стягнення заборгованості на 27 мільйонів. У примусовому порядку вже стягнули 17 мільйонів гривень. Аби уникнути зустрічі із державними виконавцями, запоріжцям пропонують укласти договори на реструктуризацію боргів. Загалом таких вже оформлено близько 4 тисяч. Для укладення договору з реструктуризацією боргу достатньо звернутися до будь-якої філії концерну міські теплові мережі та надати наступні документи. Це заяву про укладення договору реструктуризації боргу від імені власника, копію ідентифікаційного номеру та копію документів, які засвідчують особу боржника, яка проживає за даною адресою. Питання боржників порушили і на засіданні комісії життєзабезпечення міської ради, яка опікується питанням житлово-комунальної сфери. Один із членів комісії, депутат міськради Віталій Рябцев, заборгував 60 тисяч гривень за сплату комунальних послуг, зокрема за утримання будинку та опалення. І ця сума постійно збільшується. Представники комісії зазначили, загалом через зростання заборгованості за комунальні послуги місто змушене надавати фінансову допомогу комунальним установам для забезпечення їхньої стабільної роботи. Тому присутність самих депутатів міськради у ганебному списку боржників є неприпустимою. Мы ежемесячно дотируем коммунальные предприятия, такие как водоканал и концерн, финансовой помощью. Финансовая помощь необходима предприятиям, поскольку у них образуются кассовые разрывы из-за того, что есть дебиторская задолженность, есть неплатежи. И они говорят, дайте нам финансовую помощь, потому что мы не в состоянии заплатить нашим сотрудникам заработную плату и выполнить те ремонты, которые необходимы. Таким образом, учитывая то, что
Господин Рябцев не платит за коммунальные услуги, за него эти коммунальные услуги платят все жители города, которые платят налоги. Если мы за это платить не будем, мы что, к разрухе придем тогда, да? В древний век вернемся. Сам депутат наявність боргів підтверджує, однак сплачувати за послуги відмовляється. Олександр Сергійович, ну спокійтесь, не буду платити. Ну принципіально. 27 тисяч запорізьких домогосподарств отримують субсидії. Ще 24 тисячі мають так звану нульову субсидію на неопалювальний період. Такі цифри наводять у мерії. За слів заступника міського голови Анатолія Пустоварова, перед початком нового опалювального сезону усі платіжки пільговикам буде автоматично перераховано. Крім того, із травня поточного року отримувачі пільг, які не мають заборгованості із оплати за комунальні послуги, отримують допомогу готівкою. Пенсіонерам кошти видають разом із пенсією. Однак є в місті і ті, хто має відмови на отримання субсидій, таких у Запоріжжі близько 10 тисяч домогосподарств. Основні причини – це борг, який складає більш ніж 340 гривень з житлово-комунальних послуг. Тому, щоб мати змогу претендувати на субсидію в опалювальний сезон, особливо коли платіжки дуже високі, треба згасити борг. Також деякі причини відмови – це також за постановою, за чинним законодавством. Це коли є дороговартісне придбання, яке перевищує 50 тисяч гривень, або є особи працездатного віку, які зареєстровані, але які не працюють та не платять податки. Замість амброзії – газон. Запорізькі комунальники розпочали готувати ґрунт під гідропосів. Метод передбачає розпилювання на землю спеціальної суміші, щоб у подальшому захистити територію від проростання бур'яну. Зараз працюють в Олександрівському районі на вулиці Шкільній. Там планують обробити ділянку площею 1400 квадратних метрів. Про переваги методу розповість Євгенія Вартінь. По вулиці Шкільній працює ось така спецмашина. Всередині неї – спеціальна суміш, яку розпилюють на землю, аби там не росла амброзія. Після гідропосіву вже за 10 днів на оброблених територіях з'явиться зелений газон. У планах комунальників за кілька хвилин обробити майже 1500 квадратних метрів зелених зон. Кажуть, газон не тільки прикрашатиме район, але й виконуватиме інші корисні функції. Здійснюється підготовка по поверхні землі, культивація, убираються всі корні, всі важкі метали, тобто все, і знову засівується новим газоном. Підбираються трави і засівується новим газоном рівномірно, який цим методом гідропосіву не розпилається, ніяк після висихання птиці його не викльовують. Спеціальні домішки, які входять до складу суміші, запобігають викльовуванню зерен тахами. Крім гідропосіву, у районі також знищують бур'яни механічним та хімічним способами. Продовжується механічний покос, хімічний метод використаний, вже підряд закритий, біля 3 гектарів знищено хімічним методом. На сьогоднішній час виконується фітоциноз, це гідропосів. Також продовжуємо покос всіх білих плям внутрішньоквартальних територій, які не ввійшли в зону обслуговування Зеленбуду чи управляючих компаній. Такі роботи одночасно здійснюють у Хортицькому та Заводському районах. Загалом боротьба з карантинними рослинами триватиме до початку жовтня. Євгенія Вертій, Ярослав Кущ, телеканал ЗЕТ. Запорізькі правоохоронці затримали підозрюваного у розбійному нападі. Ще одного розшукують. Інцидент стався цієї ночі в приміщенні однієї з турфірм по проспекту Соборному. Там спрацювала сигналізація. На виклик відразу прибув наряд поліції охорони. Правоохоронці побачили, що двоє невідомих чоловіків викрали сейфи з грошима та намагалися втекти. Один із зловмисників кинув скриню в обличчя поліцейському і травмував його. Одного із підозрюваних вдалося затримати, інший втік. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі. А далі до інших надзвичайних новин в місті та регіоні. В Оріховському районі на трасі між селами Щасливе та Калинівка загорілася вантажівка. В автомобілі спалахнула частина кузова та кабіна. Пожежу рятувальники ліквідували протягом години, постраждалих немає.
Комунарському районі затримали жінку, яка збувала метадон. В неї вилучили близько 40 згортків наркотиків та блокноти з записами. Всі речі правоохоронці відправили на експертизу та відкрили кримінальне провадження. Патрульні затримали жінку та чоловіка, які мали при собі наркотика. Оскільки поводилися дивно, копи вирішили їх перевірити. Заборонені речовини під час огляду знайшли в кросівках. На місце викликали слідчих. Звільнення прокурора Запорізької області та новий автобусний маршрут у Заводському районі. Про це ми говорили у першій частині нашого випуску. Далі до інших подій міста, тож не перемикайте. Копи проти алкоголю. Поліцейські влаштували соціальну акцію, про її користь – далі у випуску. Особлива дата. Як військова частина Сармат святкує День створення, дивіться вже за мить. Поліція проти алкоголю. В Олександрівському районі копи влаштували соціальну акцію. Вона спрямована на відповідальний продаж алкогольних та тютюнових виробів на торговельні точки. Поліцейські наклеювали наліпки із номером 102, за якими можна звертатись у разі продажу забороненого товару неповнолітнім. Подробиці далі у сюжеті. Від самого ранку по вулиці Шкільній, що у Олександрівському районі, працює бригада копів. Сьогодні у них під прицілом крамниці і зупинкові комплекси, де торгують тютюном та алкоголем. Особлива увага тим, що знаходяться поблизу шкіл та дитячих садочків. Власникам поліцейські пропонують наклеїти попереджувальні наліпки із номером 102, за яким можна звертатись у разі продажу заборонених товарів неповнолітнім. Сьогодні у нас проходить така соціальна акція з розміщення ось такої соціальної реклами на МАФ. Будь-яких інших закладах торгівлі, які розташовані поблизу навчальних закладів нашого міста. Коли є будь-яке попередження, що тут не продають алкоголь неповнолітнім, або воно заставляє навіть потенційного покупця задуматися про те. У МАФах, що поряд із зупинкою, до акції таки долучаються. Однак спілкуванню із журналістами тут не надто раді. У спеціалізованих крамницях продавці виявилися більш привітними та із задоволенням розклеїли наліпки поблизу кас. Запевнили, тут алкоголь тільки для тих, кому вже виповнилося 18. Спиртні напідки ми продаємо тільки совершеннолітнім. Якщо якісь питання, підозріння, молода, красиво виглядять, звісно, просимо документ. Документ, удостовіряючий личність, і там смотрим по даті рождения. Я не можу сказати, щоб хоча б хтось прийшов іменно з дітей. Всі знають, що тут не обслуговують несовершеннолітніх. Представники поліції кажуть, наліпки поступово будуть розклеювати поблизу навчальних закладів по всьому місту. Сьогодні планують відвідати 10 точок в Олександрівському районі, де найбільше скупчення крамниць та мафів із алкоголем та цигарками. У нас є такі зони, де дуже часто продають алкоголь або тютюнові вироби малолітнім особам або неповнолітнім особам. З цього приводу ми вирішили зробити цю соціальну акцію, даби попередити продаж цих даних виробів дітям нашого міста. І люди дуже нормально реагують на дану соціальну акцію і з задоволенням розміщають, тому що вони також мають дітей, зацікавлені в тому, щоб ніхто з них не вживав алкоголь або тютюнові вироби. Представники ювенальної превенції УВД області, головного управління національної поліції, спільно з представниками патрульної поліції долучились до соціальної акції, яка була проведена на території Олександрівського району міста Запоріжжя. Поліцейські відвідали декілька закладів торгових, де розмістили такі наліпки та провели відповідну профілактичну бесіду з представниками цих закладів. Катерина Ганжа, Владислав Овчаренко, телеканал Z. Особлива дата. Другий спецвідділ військової служби правопорядку «Сармат», котрий базується в Запоріжжі, святкує 5 років від дня створення. День народження частини вирішили відсвяткувати у театрі імені Магара. Там розказали, що «Сармат» досяг за цей час та про нюанси роботи. Далі продовжить мій колега Артур Туркін. Основні завдання частини – боротьба з терористами та диверсійними групами, охорона полонених, дотримання дисципліни серед військовослужбовців та охорона важливих об'єктів. Майже одразу після створення частини сарматівці були задіяні в зоні проведення ООС для виконання бойових доручень. Та й зараз їм теж є чим займатись.
Більше 80% навіть військової частини, процентів військовослужбовців, зараз несуть службу безпосередньо в комендатурах міста Маріуполь, Авдіївка, Курахова, Часів Яр. По підтримці, по-перше, дисципліни серед військовослужбовців, по-друге, на блокпосту працюють з представниками Нацполіції, Нацгвардії і Служби безпеки України по недопущенню ворожих елементів і провозу зброї на мирну територію міста Запоріжжя. За 5 років з моменту створення спецпризначенці правопорядку стали більш досвідченими. Тепер вони вміють стрибати з парашутом, володіють азами альпінізму та водолазної справи. Покращилось і технічне оснащення. Сарма – це одна з підшефних військових частин Запорізької міської ради. І велика подяка і від імені Запорізького міського голови і всього депутатського корпусу, який завжди підтримує в програмі шефської допомоги і виділення допомоги Сармату. Велика подяка вам. За особисту мужність та професіоналізм деякі військовослужбовці отримали подяки та грамоти, а також привітання від командування. У нас з вами дуже пройдений великий путь. Кожен з вас в існуванні цієї військової частини вклав свою часть, свою душу, своє бажання і стремління к лучшому. Ви майже постійно виконуєте завдання в зоні проведення антитерористичної операції, а зараз операції об'єднаних сил. Всі завдання, які стоять перед підрозділом, були які перелічені вище, щодо там, починаючи від охорони військових об'єктів, там, закінчуючи супроводження вантажів, забезпечення безпеки руху військового транспорту, участь в гарнізонних заходах вашим підрозділом виконувалась на відмінно. Зараз замість служби правопорядку планують створити військову поліцію. Таким способом збройні частини України поступово приводять у відповідність до стандартів НАТО. На базі 2-го спеціального відділу військової служби правопорядку вже створений взвод «Мілітарі Поліс», який пройшов міжнародні навчання. Сподіваються, це піде лише на користь військовим. Артур Туркін, Сергій Ригада, телеканал «Зет». У Запоріжжі стартував щорічний конкурс соціальної реклами «Збережемо майбутнє молоді». До нього можуть долучитися учасники віком від 14 до 35 років. Мета конкурсу – популяризація здорового способу життя. Учасники мають продемонструвати свою позицію, відзнявши відеоролик або створивши плакат чи буклет. Роботи можна надсилати на електронну адресу, вказану на екрані до 2 жовтня. Після чого журі обере переможців в 3 номінаціях. Автори найкращих робіт отримують подарунки, а також можливість поширити свої напрацювання на міських білбордах та у ЗМІ. Якщо ця соціальна реклама перемагає, цей вид роботи перемагає, то тоді ми розміщаємо цей, якщо це відеоролик, то на регіональному телебаченні, якщо це плакат, то на білбордах або сітілайтах. І таким чином ми розпалюємо інтерес молоді до саме створення реклами та пропагування здорового способу життя. Ярмарка смаколики вже найближчих вихідних на площі Маяковського відбудеться 5-й всеукраїнський фестиваль домашньої консервації. Він триватиме протягом 2 днів, аби показати своє вміння із кулінарії, сюди з'їдуться учасники із усієї України. Організатори зазначають, ювілейний фестиваль буде відрізнятися від минулорічних. Крім традиційної консервації, тут презентують сири, чаї та солодощі. На заході можна буде не тільки спробувати смаколика, а ще й добре провести дозвілля. На відвідувачів чекатимуть кулінарні та творчі майстер-класи, оригінальні фотозони та цікаві конкурси. Під час фестивалю традиційно зберуть консервацію, яку потім передадуть бійцям у зону проведення ООС. Ми дійсно маємо рекордну кількість учасників. Ми бачимо, що Всеукраїнський фестиваль домашньої консервації перетворився на фестиваль крафтової продукції, різної продукції, від
креативних людей по всій Україні. Тому відвідайте фестиваль і спробуйте консервацію за рецептурами з усієї України. Наш фестиваль має всі шанси стати міжнародним з часом. І це було б дуже гарно для нашого рідного Запоріжжя. Це розвинення туристичного бренду. Це дійсно Запоріжжя показує себе як з найкращого боку зараз перед цією Україною, а там будемо дивитись і далі. Такими була підсумка дня. Як завжди, більше новин знаходите на нашому офіційному сайті, сторінці у Facebook і телеграм-каналі. Я ж з вами прощаюсь. Зустрінемось на телеканалі Z. Вітаю глядачів телеканалу Z. Свіжу добірку спортивної інформації підготували для вас наші журналісти, тож ми розпочинаємо. У Софії фінішував чемпіонат Європи з боксу серед молоді. У кроці від чемпіонства зупинився мелітопольський боксер Богдан Толмачов. Вихованець тренера провів на першості континенту 4 поєдинки. Після перемоги над чехом Домініком Глозером та словацьким спортсменом Лукасом Фернезою він забезпечив собі бронзову медаль. Але на цьому не зупинився. У півфіналі Богдан Толмачов упевнено переграв болгарина Ніколая Зафірова. І лише у вирішальному поєдинку зазнав поразки від російського боксера Джамбулата Біжамова. У підсумку – срібна нагорода. Загалом на рахунку збірної України – один чемпіон, 3 других та 5 третіх місць. В Одесі фінішував Кубок України з футзалу серед ветеранів віком понад 40 років. Трохи не вистачило запорізькому «Арпі», щоб поборотися за головний трофей турніру. Команда Едуарда Бусенка потужно пройшла груповий турнір. На цій стадії запорізьці розтрощили южноукраїнський «Ю-40» 11-1, миколаївський «Фенікс» 8-1 і лише в останньому матчі поступилися володимирівці з Волинської області 1-5. У групі А «Арпі» сів друге місце і вийшов до півфіналу, де зустрівся з Львівським ТВД. Долю поєдинку вирішив єдиний м'яч – 1-0, перемога західноукраїнського клубу. ТВД переміг і в завершальному матчі, і став володарем Кубка України. У Запоріжжі відбулася традиційна регата найстарішого яхт-клубу міста. Це вже 37-ті змагання, чиї організатори колись заклали основу вітринного спорту в області. На старті були присутні як місцеві учасники, так і їхні друзі з інших міст країни. Подробиці в сюжеті Микити Карпія. Скласти компанію запоріжцям на 37-й регаті найстарішого яхт-клубу міста самобудів завітали представники Дніпра, Нікополя та Енергодара. На традиційні змагання вони приїжджають щороку та змагаються з тими, хто стояв біля витоків вітрильного спорту в нашій області. Ребята, які самі строїли своїми руками, розробляли проекти, створювали свої лодки. І вже багато років ці лодки виходять на старти, фінішують, дають возможность новым людям также приобщаться к парусному спорту. Сегодня у нас 7 зачетных групп в зависимости от размера яхты, и будут они стартовать в 2 стартовых группах. Проходят дистанции, определяются результаты и определяется таким образом победитель. Прикметно, що всі яхти, котрі задіяні на цій регаті, будували самі учасники. Цим і пояснюється назва клубу «Самобудів». За час його існування було створено понад 15 яхт. І сьогодні на них вітрильному мистецтву вчаться вже представники молодого покоління. Останнє час приходять і молоді люди, яким ми передаємо досвід, показуємо, розказуємо, як треба робити, як треба готувати соревнования. Дуже багато сімейних екіпажів. Тобто сім'я, как-то они там приобщились к этому спорту, виду спорта. И потом продолжается традиция. Они приходят с детьми. Мы их помним совсем маленькими крохами. Мы тут награждали их, вот как самые юные были. Теперь эти юные уже имеют солидный возраст. Они уже хорошо, они показывают нам задор. Капітан яхти «Аврора» Олексій Титар перші навички вітрильного спорту здобував у Запорізькій школі юних моряків. На сьогоднішній день має колекцію медалей та спогадів, пов'язаних із регатами. Найціннішою для нього є перемога на Кубку Чорного моря. Це була шикарніша гонка. Я до сих пор пам'ятаю її. Нічого більше ярче по впечатлення, нічого ярче не було. Вона запам'яталась, во-первых, длиною дистанції. Основна гонка, перша гонка була дуже длинна, була 150 миль було. Да? Во-вторых, вона була, стартували, ми довго дуже чекали вітру,
Старт откладывали несколько раз, наконец-то его дали, дунул ветер, судьи дали-дался, вытолкнули нас на дистанцию, мы поехали. Вот. Буквально через 3 часа раздуло. В Одессе быстро, летом темнеет очень. Вот. И начался шторм. Шторм был худо-бедно, где-то 10 баллов. Было очень круто. Сьогодні Олексій Титер не певен, що наважився б на подібний екстрим. Але що стосується традиційних гонок, він досі тримається на гідному рівні. У півтонному класі його яхта посіла другу сходинку. Перемога ж за Таврією з Нікополя. В більшості інших категорій гору взяли екіпажі з Дніпра. Виняток тільки за запорізьким «Енджоєм», який взяв золото в класі швартботи. Микита Карпій, Сергій Регеда, телеканал «Зет». Такі новини спорту чекали на вас сьогодні, а ми зустрінемося вже завтра. Побачимось.